Невдалий політ. На Сихові чоловік випав з вікна. Інцидент трапився на проспекті Червоної Калини, 77, напередодні. Як повідомляє Варта-1, посилаючись на слова очевидців, потерпілого з вікна викинув його син. Проте у поліції цю інформацію спростували. За попередніми даними, молодика забрали до Сихівського відділку поліції, де його допитали. На час травми батька його в квартирі не було. Місцеві подейкують, що у помешканні, де проживає чоловік, часто випивають. І навіть у момент падіння потерпілий перебував у стані алкогольного сп'яніння. Обставини події з'ясовують правоохоронці.